представників громадських організацій, населення тощо. Ми обговорили ті питання, які зараз стосуються і є актуальними в умовах децентралізації. Щодо передання повноважень, щодо відповідальності, щодо фінансової дисципліни і відповідні інші проблемні питання, які в нас є. Це і питання створення опорних шкіл, дитячих садочків, звичайно, доріг, фінансування тощо. Готовий відповісти на ваші